А далі ще про одну подію, яку я та мої колеги не могли не згадати у вечірньому випуску програми «Час» 25 червня. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль заявляє, що Україна житиме в карантинних обмеженнях доти, поки не буде знайдено протокол лікування, ліки або вакцина від захворювання на коронавірус. За його словами, сьогодні жоден уряд і жодна країна не можуть спрогнозувати, коли закінчиться COVID-19 і коли закінчиться карантин. Водночас Шмигаль наголосив, що основна мета зараз – довести країну з найменшими втратами до моменту винайдення ліків. А от кінотеатри по всій країні зможуть функціонувати з 2 липня. Таке рішення було прийнято на засіданні Кабміну 25 червня. Міністр охорони здоров'я Максим Степанов зазначив, що функціонувати заклади зможуть лише з дотриманням певних умов. Робота кінотеатрів з наповненістю більш ніж 50% заборонена. Крім того, в умовах адаптивного карантину чітко передбачено, коли можливе це пом'якшення, а коли ні, зазначив Степанов.